На завершення реконструкції нового корпусу 3-ї гімназії немає грошей. Про це йшлося на депутатській комісії. Раніше обіцяли відкрити новий корпус 1 вересня 2018 року. Ми будемо проводити закупівлю на залишок робіт. Це складає близько 30 мільйонів гривень. Тому що у нас попередні угоди укладені на 70 мільйонів гривень, а сьогодні 101, тобто там буде варіант більше на 30 мільйонів гривень. Ми проводимо закупівлю на загальну суму на 30 мільйонів. По межі фінансування, там скільки буде коштів, скільки ми підемо по заплатам, але бажано, щоб ми оплатили все до введення об'єкта в експлуатацію. Так як коли виходиться об'єкт в експлуатацію, то фінансування потім вже неможливе після введення об'єкта в експлуатацію. Тобто на сьогоднішній день фізично цих 31 мільйона у нас немає? Немає. Розраховуємо лише на допомогу державного бюджету. Тобто, якщо кошти будуть виділені з Державного фонду регіонального розвитку, то відповідно ми зможемо профінансувати. Судячи з запевнень міського голови, ми очікуємо ці кошти. З області є домовленість, на сьогоднішній день ми очікуємо все ж таки коштів ДФР. Тому при позитивному розвитку подій все з фінансуванням має бути. На сьогоднішній день ми виходимо з того, що коштів поки що немає. Да, а кошти, особливо державні, така річ, що не передбачувано. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1.